Чи знали ви, що COVID-19 має свою унікальну музику? Це виявили вчені Масачусетського університету, вивчаючи властивості небезпечного вірусу. А ще під впливом карантину музиканти в усьому світі пишуть пісні та знімають кліпи. Олена Каліновська з'ясувала, як епідемії надихали митців у різні часи та підготувала добірку найцікавіших творів. Тож, другий сюжет циклу – епідемія музики без порушень правил карантину. Далі. Пандемія коронавірусу охопила чи не всі країни світу. Скасовані фестивалі та концерти вивільнили чимало часу у музикантів. Перебуваючи на карантині, вони закликають сидіти вдома. Влаштовують концерти онлайн та на балконах. Пишуть нові пісні, присвячені у тому числі коронавірусу та карантину. Співак Потап в одноіменній пісні «Карантин» мріє про його закінчення. Коли-небудь закінчиться карантин, ми з тобою мала іще повісім. Правила поводження під час карантину пояснює гурт «Мозги». Ніяких обіймів та поцілунків. No hugs, no kisses, no touching, better listen, just keep it clean, карантин. Репер-поліграф Шаріков, раніше відомий як Серега, у своєму свіжому творінні порівнює коронавірус з коханням. Дотримуючись правил самоізоляції, співак виконав ролі продюсера, сценариста та режисера самостійно. Ми согласно телеефіру, чуми страшней, чем коронавірус. А хто придумав, чому любов, і що мені делать теперь з ней? Робимо все, щоб він і здох. Не витримали нудьги та записали жартівливу пісню про пандемію гурт «Лісапетний батальйон». Ой-ой-ой-ой, ай-ай-ай-ай, ой, і підкинув нам біду Китай. Фі-фі-фі-фі, тьо-тьо-тьо-тьо, ми робимо все, щоб вірус здох. А родина з Дніпра присвятила цілий гімн карантину. Алкоголем б'ємо, вірус завзято. То я ж не кажу там всім прямо сидіть вдома, ну треба виходити в магазин, наприклад, там в аптеку тощо. Але дотримуватися якихось правил це не важко. От окуляри вдягли, масочку вдягли, і начебто вже все не так і страшно. В Одесі музиканти запустили цілий флешмоб «Останься дома». І на музику групи Queen виконали пісню про карантин. Одеса, мама, ушла на карантин. Я прошу. Просто дома, я все привезу. До речі, вокаліст гурту Queen помер від чуми 20-го віку СНІДу. Всі права на найвідомішу їхню «Богемську рапсодію» за бажанням Меркюрі передали фонду Теренса Хіггінса, створеному для протистояння ВІЛ і СНІДу. Володимир Висоцький присвятив пісню епідемії липня 1970 року. Тоді спалах холери зафіксували по всьому Чорноморському узбережжі. Не покупають ніякої їжі. Всі економлять вынуждено деньги. Холера косить стройные ряды. Но люди вновь смикаються в шеренги. У карантин творив і класик світової музики Михайло Глінка. Повз вікна його будинку проходила велика кількість похоронних процесій. Під впливом тих подій музикант написав багато своїх творів. Серед них і романс «За здоровний кубок» на слова Олександра Пушкіна. Здраві слави вибірі я, брали забави, ми не друзія. Ось так звучить сам вірус COVID-19. Вченим з Масачусетса за допомогою ультразвуку вдалося записати коливання білків і тим самим виявити місця, де зв'язуються антитіла або ліки. Та не лише музику писали у карантині, а й картини. Яке зображення мала чума та холера? Та хто з митців надихався епідеміями? Дивіться наступного тижня. Олена Каліновська, Максим Агамірзоєв, не порушуючи карантинного режиму, тиждень на Д1.